Маскінбал у шумі. Байка о єзеру. Прастара шуму єзеро красі. У ньому бреза огледа власі. І віткі білі струк. Храс скупа сніма п'єсму шуморі. Трепері п'єсма по цілої горі. Слушає зець і вук. Січушне школьки, сяйне коз'єне. У єзера су сакривене. Ночу се із сна буде. А лопоч, білий водені цвіт. Ляпотом мамі у свой світ. Ту шумар із-под брезиних грана. Отспава мало свакога дана. От брига сєда му брада. А п'єсник усамлен обалом броди. І пише байки о школькі, воді. На шуму вече пада. Прастара шуму веч тама скрива. Заспале бубе із-под гліва. Крєснице пале свєче. А вітоноге срне газе. Лагано преко шумске стазе. Тихо да не буде цвєче. Пред німа єлен са звєздом на челу. Освєтлює стазу цілу. І тако сваке лєтне ночі. Срнече єзеру шумском дочі. Да бістру воду пію. А чим се появи світлост дана? І сонце сідне у крошні грана. Оне се нечуйно скрію. У шумі древної світлост дана. Немірна бреза обасяна. На воді шарена чигра. Над єзером є сонце стало. По бістрої воді запливало. Пасад трепері, ігра. Читавок дана сонце є сяло. У єзеру се утапало. Кап по кап зраке воду супіле. Єзеро ісушиле. Увече срне збуняно стале. Спустили главе і заплакали. Зечеві дошли да чудо віде. І тайно, єр се много стиде. Срнама сєли тик уз ноги. І сніма лили сузе многі. І меца є дотрчао. За єзером замумлао. Тако гласно да єла. До врха се стресла ціла. І од многих горких суза. Цілог шумского рода. Опіце на місту старум. Заблистала вода.